Зимовий ліс, перший сніг та рік бика. У виставковій залі свої роботи презентували понад 40 запорізьких митців. Серед них і Лариса Єрмак-Долгова. Жінка зазначає, у зимову пору вирішила зобразити натюрморт з гранатами. Кожен раз на натюрморті щось іщу, щось необичне і нові задачі ставлю, щоб відкрити як можна більше тему. Ну, актуально – це зима, авітаміноз, людям потрібні вітаміни, от і я. Очень люблю писать гранаты, а как раз это сезон гранат, когда осенью прошли сборы, и зимой все это наполняются витаминами. Презентував свої картини Владислав Баранник. Художник зазначає, в експозиції три його роботи. На полотнах українські краєвиди, дві з них на зимову тематику. На этой выставке, хоть она и рождественская, я представил три работы. Три работы. Так получилось, что две из них со снегом, они все три отражают три, ну как, наши разные части Украины. Начиная от Сиднев, это западная часть. В центре наше Запорожье, вид Байды, такой солнечный, летний. И Криворівня, это Карпаты. У національній спільці художників кажуть, вже мають гарну традицію перед новорічними святами презентувати такі тематичні виставки. Так не лише звітують про свої мистецькі досягнення, а ще намагаються створити новорічну атмосферу. Ми намагаємося напередодні Нового року, Різдва, завжди зробити такий творчий звіт. Цього року це було, мабуть, складніше, ніж завжди, зрозуміло, з яких причин, але тим не менше художники дуже активно відгукнулися на цю пропозицію, оскільки ця тема надзвичайна. Всі люди, незалежно якого віку, вони залишаються трошки дітьми. На цій виставці досить багато робіт, які присвячені зимі, новорічним святам. Зима – дуже цікава пора року для творів, оскільки ці сама якби, природа сприяє тому, щоб ну, якийсь надзвичайний був стан, коли є сніг, коли є графічність особливо. У спільці кажуть, зазвичай різдвяна виставка триває протягом місяця. Але цього року через карантин експозиція діятиме лише до початку локдауну. Тобто до 8 січня. Ілона Скидан, Юрій Поворознюк, телеканал Z.